Кацапи підірвали дамбу, і величезні території Херсонщини затоплені разом з тваринами, з зоопарком. І ми вирішили сьогодні, Animals of Odessa і Закон природи вирішили сьогодні зібратися і поїхати забрати тих тварин, яких можна забрати, розвідати ситуацію. Я думаю, що такі поїздки ще будуть неодноразово. Це одесити приїжджають і приїжджають, приносять переноски, корм для тварин, ліки, ошійники, повідки, пропонують свою допомогу. От муніципальна служба Атлова їде, за що ми щиро вдякуємо нашій одеській владі. Побажайте нам гарної дороги, ми вирушаємо. Слава Україні! Ну, у меня там бабушки. Давай, давай.